В Україні майже 2 роки притягають до відповідальності неплатників аліментів. Лише за цей рік юристи стягнули з несумлінних батьків понад 1 мільярд гривень і повернули їх дітям. Ну, а ті, хто не можуть виплатити накопичені роками борги, вимушені відпрацьовувати свої грішки на суспільно-корисних роботах. Обсяг та вид праці визначає місцева влада. Це може бути прибирання вулиці, фарбування будинків, чистка доріг. Наталя Жуковська побувала у місцях таких робіт, а сумлінним батькам, які справно сплачують аліменти, вона радить обов'язково зберігати чеки за переказ грошей. Отак я відробляю години, щоб сплатити аліменти. Залишилось ще 9 днів. Щодня з 8 ранку до 6 вечора з віником у руках Сергій відпрацьовує встановлені судом 120 годин. Підмітає та виносить сміття, бо заборгував своїй дитині понад 60 тисяч гривень. Та виправдовується, аліменти платив справно, але довести цього не зміг. Коли я прийшов, хотів оскаржити рішення суду, коли я попривозив квитанції, все, сказали, що термін дії вийшов. Як ви думаєте, мені зараз подобається в 28 років стояти тут з мітою, вмісто того, щоб я мав помагати своїй дитині? Працює чоловік під наглядом пані Валентини. Вона майстер з ЖЕКу. Як вам тут порядок? Не дуже. Ще не встиг підмести. Жінка каже, двірників катастрофічно не вистачає, тож коли направляють на примусові роботи, таких як Сергій, радіє. У мене він уже не перший, він четвертий чи п'ятий, але у мене були всі відповідальні. А це Вінниччина. У селі-селище теж працюють ті, хто забув про власних дітей. Заготовляють дрова, чистять лісосмуги. Максим заборгував синові понад 11 тисяч гривень. Хоча теж переконує, після розлучення не шкодував грошей. Нині відпрацьовує, бо не зміг домовитись із колишньою дружиною. Я з нею, з бившою жіночкою, хотів договоритися. Пойди напиши, і я тобі по 1200 кожен місяць виплачу. Ні. Напарники Максима винні своїм дітям більше. Один понад 40 тисяч гривень, інший майже 50. Але працюють усі однаково і обов'язково під наглядом сільського голови. В середньому з 9 години до часу дня, це 4 години, двоє працюють, ну, а один погодився 8 годин працювати, це з 9 до 5 години. Змусити заробляти на дитину громадськими роботами держава може тих, хто понад півроку не платив аліменти. За рішенням суду суспільна праця може тривати до 240 годин. Та не лише примусовими роботами впливають на горе батьків. За понад рік дії нового закону уже 140 тисячам українцям заборонили виїздити за кордон та керувати автомобілем. А зі злісних неплатників стягнули чималі борги. Лише за 3 місяці цього року понад 1 мільярд гривень. У Мін'юсті запевняють, уникнути відповідальності не вдасться навіть тим, хто має високі посади. Очільник міністерства пригадує, найбільша сума, яку заборгував батько дітям – понад 3 мільйони гривень. Це дуже успішний бізнесмен, який не платив аліменти декільком своїм дітям. Коли ми запустили такий проект, по-перше, він потрапив до публічного реєстру, по-друге, було арештовано його майно, яким він користувався, і він погасив цей борг. Міністр попереджає, ті, хто ухиляються від сплати аліментів, можуть потрапити за грати на 2 роки. Нині вже 2 неплатників у тюрмі. Загалом в Україні понад 3 мільйони дітей зростають у неповних сім'ях. І завдяки новому закону вже вдалося стягнути 4,5 мільярди гривень аліментів. Наталія Жуковська, Олександр Кулаков, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.